Кіровоградщина – справжній заповідник безчинства теперішньої влади, заявив кандидат в президенти України Олег Тягнибок на зустрічі з мешканцями області. На місцевому рівні депутати остаточно втратили самоконтроль. Чинять кримінал, розкрадають державне майно, навіть припускають вбивств, вказує він. Своєрідний лідер цього злочинного групування – народний депутат від Бют-Лозінський, який нині у міжнародному розшуку. Але заслуга в цьому не влади, заявив лідер націоналістів. Якби не радикальний опір активістів Кіровоградської свободи, депутат-втікач міг би стояти у черзі за орденом Героя України, іронізує Тягнибок. Напередодні президентських виборів він запевняє, влада не стоятиме вище за народ. Люди матимуть право власноруч карати злочинців із депутатським статусом. Найважніше сьогодні, щоб в Україні запанувало справді народовладдя, щоб громада могла шляхом референдумів, плебісцитів не тільки обирати собі владу, але й відкликати цю владу, відкликати депутатів, відкликати суддів, висловлювати недовіру деяким чиновникам. Це призведе до зменшення корупції і руйнації свавілля і безчинства тієї влади.